Хмельницький районний центр надання адміністративних послуг – один з найкращих в області. 6 тисяч звернення отримали та успішно опрацювали адміністратори лише від початку цього року. Звичайно, до чого ми стремимося? Щоб СНАП надавав найширші послуги і більшу кількість цих послуг. На сьогоднішній день ми їх надаємо порядка 112 різноманітних послуг. Кращі представники СНАПів України, той самий Волинь, надає 289, тобто це в 2,5 рази більше. Якщо впроваджувати новітні технології, які зараз успішно впроваджуються і в Вінницькій, наприклад, і в Київській, і в тій самій Волинській області, то той самий результат ми можемо отримати в найближчі часи. В основі роботи цього ЦНАПу злагоджена співпраця райдержадміністрації з райрадою. Тому тут немає проблем з фінансуванням. Чого не скажеш про аналогічні центри інших районів, куди обіцяні в минулі роки кошти з держбюджету на розвиток ЦНАПів так і не дійшли. Кредиторська заборгованість ще за 13-й рік, коли держава мала забезпечити фінансування, вона його не забезпечила до кінця, і тому виникали певні проблеми із тими людьми, які постачали обладнання, меблі. Частина районів ці питання зняли, вирішили, частина питань ще знаходиться в стадії вирішення. Є й інші важливі проблеми, які впливають на якість надання адмінпослуг. Пов'язані вони із нестачею коштів, із недосконалим законодавством. Це проблеми приміщень, це є кадрове забезпечення. І, скажімо прямо, надзвичайно низька заробітна плата працівників. І, звісно, є проблеми ще, крім низької заробітної плати і обмеження приміщень, це є проблеми технічного забезпечення, є багато проблем неврегульованих на законодавчому рівні, через те виникають певні непорозуміння і з деякими представництвами територіальних органів. І вирішувати це треба якомога швидше. Ми всі повинні усвідомити, що це єдиний можливий інструмент для боротьби з корупцією. Тільки ефективним наданням послуг через СНАПи ми можемо досягти того, що люди не будуть платити хабарі чиновникам. І якщо це буде відбуватися максимально через електронний документообіг, ми до цього дійдемо максимально швидше. Світлана Золота, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.